В рамках фестивалю сільського зеленого туризму «Ольвія Фест» на Миколаївщині відбувся справжній лицарський турнір. Про яскраве та видовищне шоу – далі у сюжеті. Фестиваль історичної реконструкції та історичного середньовічного бою «Кубок Ольвії-2016» – перший у Миколаївській області. Ідея провести його саме на півдні України належить Василю Цимбалу та Іллі Котову. Це професійні миколаївські реконструктори, які присвятили улюбленій справі понад 15 років. Це професіональний спорт, і тому у нас приглашена професіональна суддівська бригада. Більше того, головний суддя нашого турніру – гофмаршал, так називаємо, це головний маршал, головний суддя міжнародної асоціації. Ассоциации HMBA, вот, с международной аккредитацией, то есть человек, который является одним из основателей общих правил этого вида спорта, вот, это международной ассоциации, вот, и очень грамотные судьи, это все командиры клубов, люди с большим очень опытом боев. На сьогодні практично в усіх великих містах працюють клуби історичної реконструкції. Саме там молоді люди, ентузіасти своєї справи активно тренуються. На жаль, у Миколаєві цей вид спорту поки не отримав широкого розмаху. Фестиваль сприятиме, сподіваються організатори, подальшому розвитку. Тим більше є у кого набиратися досвіду. Це різні міста, різні клуби. І весьма хороший рівень підготовки як бійців, так і суддівської бригади. Історичний середньовічний бій стає дуже популярним у молоді. Саме він поєднує у собі спорт, туризм, активний відпочинок, глибоке вивчення історії та етнографії різних народів епохи середньовіччя. Звичайно, у подібних лицарських турнірах є свої правила. Боротьба, броски, удари щитом, удари мечем. Удары коленями, локтями, то есть любыми частями тела, кроме ударов в пах и в горло, вплоть до, есть такое, такое правило добивания, то есть если произведен бросок, нужно показывать доминацию над противником, за это засчитываются очки. Наступного року лицарський турнір на Миколаївщині планують продовжити. Серед майбутніх запрошених гостей будуть і закордонні реконструктори. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.